Вже традиційно у Мукачівському ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою відбулись урочистості з нагоди 25-ї річниці Збройних сил України. Урядом нашої держави з кожним роком поступово підвищуються соціальні стандарти військовослужбовців та членів їх сімей, військових пенсіонерів. Ведеться будівництво житлових будинків для військовослужбовців, збільшується обсяг коштів на речове забезпечення військових. За останній час суттєво підвищене грошове забезпечення людей в погонах. Нині українські військові успішно ведуть бойові дії на сході України. Сьогодні у ліцеї навчається майже 100 учнів. Тут виховують майбутніх захисників батьківщини. Цей навчальний заклад фінансується на належному рівні. Усі бюджетні пропозиції від першого дня заснування і до сьогоднішнього дня – виконуються в повному обсязі. Ваші діти накормлені, одягнені, ваші діти мають належні умови навчання і виховання і підготовки їх до майбутньої професії. Підґрунтя нашої майбутньої армії – це ви, шановні ліцеїсти, які в майбутньому вступите до лав Збройних сил України. Привітати майбутніх захисників зі святом прийшли і священнослужителі Мукачівської православної єпархії, представники депутатського корпусу Мукачівської міської ради та ветеран війни, учасник бойових дій, генерал-майор Дьомін. Ліцеїстам присвоїли військові звання. У свою чергу вихованці закладу показали свої досягнення у навчанні, продемонстрували присутнім рукопашні бої. 2, 3, 4. До слова, цього року навчальний заклад проходить атестацію. Востаннє її проходив у 2004 році. На жаль, Україна відзначає День Збройних сил в той час, коли на Сході і далі триває війна. Цими днями Закарпаття втратило ще одного героя. В Донецьку від кулі снайпера загинув Михайло Покидченко. Вічна пам'ять герою.